життя прискорилось. Настільки, що навіть забули повідомити нам. Уявили, що вже оволоділи нацдібностями. Тому чому постійно обираєте найдовшу чергу? Ми дуже метушливі. Але навіщо? Поки знайдеш ці гроші, серце вже в п'ятах. Здається, нас чекають лише екстремальні випадки. Забула дома каманець, оп, і вже економіст. Сучасна людина трохи на своїй хвилі. Але іноді це завдає хвилювань. Ми оточуємо себе купою корисних речей, але вони і заважають. Адже все потрібне вже в наших руках. Вітаю. Пакет не потрібен. Розрахуюсь Google Pay. А ось і бонусна картка. Ну що, черга за тобою?